значит, кто заключился, а в процессе там появилась серьезная еще распашная ситуация, потому что девочки подали там, вернее, аж цифрами его осветили, подавали раньше. Зараз пішла ще одна інформація, там ще навіть не знала про те, що прес-секретарі з прес-служби Януковича Чупан і Ермолаєв також подали відставку, тобто секретарі посад. Ясно, що там відбувається дуже складний процес. Складний в тому сенсі, що очевидно деякі люди все ж таки мають щось на ці люди, а наступає крайня ситуація. Тому що те, що зараз твориться, це вже межує, це вже не політика, це вже просто межує дійсно зі всіма технічним станом. Який на правильний жаль, якщо так чесно взяти, воно багато хто на рік, і ви знаєте, що це навіть є дорогу. Мать позицію сам на себе розходить. Що він ще якось стравався, хоч якихось рам. А це повністю людина поплила. Наскільки видно сильно впливає або ця особиста премія поміж тою, яка офіційно оголошена для начебто країни звідти. Видно, така серйозна премія, що він вже виконує вже все. І, до речі, оцей випадок з Умані це свідочок для того, що у людей не відняти. Просто ж не можна так виховувати людський фактор. І ми ще раз кажемо, що Україна не Росія. Нічого не маємо проти Росії. Але тут інші не передають людей. Оце пенсіонер, якого вказано мільйонер. Ми не будемо зараз обговорювати про правду. Ми кажемо тільки, що це здають не. Та тут не робить на інші роботи. Я просто не розумію. Це мій перший дзвіночок поставити. Правильно? Тому вони не розуміють, що наші пенсіонери, яким же на прилиті жаль втрачати нічого, справді не будуть багато чого зробити. І навіть більше, і навіть правильно. А те, що громадські організації зараз закликали до повної мобілізації, це означає, що ми говоримо, робити і чинити будь-яку сукову. Терпіти, залякуватися і до сміху сприймати. Це до того боку сміху, це ще в нас така природа в Україні. Що це нам розказує? Більше людини не збирається? Ну що ви кажете до того боку сміху? Інша справа, коли дійсно вони до того зберігуть і терпіти ніхто не буде. Це що таке? То що ж дійсно? Процесія похоронна? Якщо велика, то не можна останню путь провести? На весілля потішитися за молодих, то не можна? А раптом родина велика, і треба їхати 50 машин. Так що не можна, бо це виходить автомайдан? І не все просто не виступили, що чесно все просто не виступили. Тому ми перед усім, що бачимо Майдан, ми бачимо, що Майдан збирається щовечора. Ми дякуємо всім, хто тут, і ми закликаємо всіх, хто біля передбачення, слідкувати за ситуацією і справді мобілізуватися у повному розумінні цього слова. Тому що на будь-яку силу знайдеться більша сила. Вони не розуміють, що вони грають з вогнем. Великі селецькі мінерали. Правильно чути? Тому дякуємо, що ви тут. Ми будемо вас повідомляти про ситуацію, яка розвивається навколо того ж Майдану. Бо ми не знаємо, що їм голову прийде. Звичайно, що можливо це вони чекають, бо кажуть, що Поліївка починається ворота після Хрещенській біля 22 градусів. Але я то така справа. Головне, щоб ми потрошки кожухи збирали. Ми знайдемо
значить, що це світ, це так парує енергія до Бога. Що ми всі з вами такі великі молитвари, що розганяємо ці морози. Ну, то вже таке. Треба буде Божий якраз мороз і буде на нас, то і ще казати. Правильно? Може, це наша тактика буде. Бо, знаєте, в тих оплашунках, на моєму власні перебудівські, воно теж, знаєте, постоїте, бо кажуть, пан Матвій, я вас вже наш народу говорив, дотично, що хлопці тут тоді трошки тримають, але нас то робити. Так, коли вже аж, коли нас тряслися, кажуть. Не, тряслися не від того, що вони там боються, а тряслися, бо по нашій голову, а їм, знаєте, так переглядатися не дуже можливо, як нам тут працювати, розумієте. Їм вроді, як ніхто, тут від наших коридорів, колективів працювати, а нам дозволяється. Тому тут же ж така ситуація. Вони думають, що якщо ж дуже грати можна, їм тільки треба зробити, щоб ви нам помагали. Але нічого, я ж знаю, що я маю на увазі. Хто на тебе? Ніж. Ну що, але сьогодні я маю на увазі. Тим більше, що тут вже є курс на Борисово. Це знаменитий наш колектив, вже улюблений майданом, так чи ні? Які разом з нами працюють, вчора тут просто, майстер клас, всі так гарно працювали. Слава Богу, це дуже важливо. Тому, слава Богу, запрошуємо до Криму, бачимо, як нам з собою молодого дітя. Слава Богу, молодого дітя. Це молодша курса, вчора їм
уже отплевалась.